Молодий сержант Національної гвардії Назар Парфенюк зустрів війну на українсько-російському кордоні. На строкову службу в Національну гвардію України юнак мобілізувався 2018 року. Після цього вирішив підписати контракт і пов'язати своє життя з військом і захистом батьківщини. Підрозділ Назара прибув по ротації на одну з ділянок українсько-російського кордону за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. Ми заїхали 8 лютого 2022 році на ротацію. Ми стояли на кордоні, у нас була СП, ми стояли на кордоні в селі Олександрівка, на кордоні з Росією. От. І там уже зранку нам подзвонили, сказали, що почалось повномасштабне вторгнення і намагалися звідти вийти. Вийшли тільки звідти 24 лютого, аж ввечері, бо не було нас чим забрати все, і ми вже виходили самі своїми силами, вийшли. І біля Нового Айдара нас вже свої забрали. 24 лютого, аби не опинитись в оточенні, пробились до своїх основних сил і зайняли оборону міста Рубіжне в Луганській області. Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, там були, велися жорсткі бої, але місто тримали. У нас були блокпости на в'їздах в Рубіжне, ми стояли на тих блокпостах, тримали, щоб не зайшли. Вони заїжджали колонами і піхотою через ДРГ, так само через ліс заходили, тобто ми відбивали всіми силами, які ми могли. В нас були такі засідки, де копаніри, стояли танки сховані чуть-чуть взаді нас. І тільки якщо під'їжджала колона, виїжджали танки і починають працювати по ним, а далі вже діло за піхотою. Бойового досвіду на той час не було. Ми просто заїжджали на ротації, де і все. Тобто, навчатися навчався в цьому, а щоб по справді такому, то ні. Це були перші мої бої. Руки не опускалися, тому що нашу землю хотіли захопити, а кому ще стоять, як не нам. Після відходу з Рубіжного гвардійців перекинули під Бахмут. Підрозділ Назара брав участь у боях за Соледар. Там наші бійці відбивали безперервні штурми вагнерівців. Бій, саме який більше запам'ятався, це вже у 23-му році в місто Соледар, як тримали місто Соледар вже. Там велися теж жорсткі бої дуже. Там ж був вагнер. Вони дуже напливчасто йдуть. У них була така тактика, вони по 8 чоловік підходили. 8 чоловік підійшло, якщо є 300, наступна група до них підходить, забирає 300, остаються. І тобто, в них завжди вони вісімками ходили. Тобто підходили вони дуже близько, вони не боялися того. Підходили вони дуже близько, і в них були дуже великі втрати, але вони все одно лізли, підривалися. Вони саме ближче, це 15 метрів підходили до нас. Гвардієць каже, що росіяни взагалі не рахували людей, повзли, мов зомбі. На місце одного вбитого чи пораненого вагнерівця одразу ставав інший. Дуже багато і наших хлопців полягло. І вже там я також 14 січня ввечері, нас 13-го зранку почався бій. Ближні вони як підійшли, і так до 14-го ввечері. Майже 2 суток був ближній бій. Вони підходили, чуть-чуть відходили, нові сили набирали, тобто, і підходили. Тобто, ми трималися як могли. Нам сказали, що має якась підмога прийти. І мобілізований, він сам з Полтавської області, він вийшов, почав підніматися по сходам, його розстріляли вже на сходах. Там. Полетіли в нас гранати в підвал. Мене поранило, і вже вони нам сказали, сидіть, чекайте команди. Ми вже, у нас не було іншого виходу, тобто, ми в підвалі, вони зверху, тобто, вийти нам ніяк звідти не було. І вже вони нас тоді вивели з підвалу і взяли в полон. В полоні були постійні допити, знущання і побиття. Однак все це не загасило надію на повернення додому і віру, що їх в біді не залишать. Допитували, на відео знімали там, тобто що ми розказуємо, чи ніхто не путається, тобто хто що розказує, чи ніхто не бреше. Вони нам теж тоді сказали, якщо буде їхній командир вийшов по радіостанції і сказав, якщо ви не будете чудить всякого дурного, тобто ви дійдете до пункту обміну. У мене було поранення в очі і нога, осколок в нозі. От. Завели, просто закапали очі, вони мені помазали чефіром, заварили чай чефір і просто взяли, мазали око і закривали його. Тобто, але було в мене видно, мені хлопці казали, тебе видно там осколки в оці. Про майбутній обмін хлопці здогадалися, коли росіяни, які їх охороняли, почали складати списки і уточнювати дані. Сам обмін відбувся неподалік від Бахмута.
Ходили два дні до нас, приходили і списки називали. В тих списках я теж був. Було так, що нам кілометр ще треба було йти. Тобто ми, русські полонені, йшли з нашої сторони до своїх, а ми з їхньої до своїх. Тобто, ну, і ми пересікалися, і вже ми бачимо, що наші машини стоять, автобуси. Ну, багато кого ці яскраві емоції, хтось і плакав, тобто, ну, що повернувся додому. Тобто, це дуже яскраві такі емоції. Ніхто не міг стриматися, тобто, ну, наскільки такі емоції. Всі першим ділом всі батькам дзвонили. Тобто, ну, це були, не знаю, ну, чесно скажу, дорослі мужики, але всі плакали. Тобто, ну, особливо, коли чуєш, як мама плаче, тобто, ну, воно бере за душу. Від реабілітації гвардієць відмовився, вирішив для себе залишити позаду все, що сталося у минулому, і продовжити службу. Тепер молодший сержант Парфенюк проходить службу в одному з підрозділів на Закарпатті і навчає новобранців. Невдовзі планує вдруге стати батьком, а після перемоги будувати мирну і квітучу Україну.